Прийшла, побачила, перемогла. Саме так стають чемпіонами. Нещодавня юніорка, 22-річна Катерина Перих із Дніпра, вперше піднялася на вищу сходинку п'єдестала пошани дорослого чемпіонату України. У фінальному поєдинку дніпровська дзюдоїстка здобула дострокову перемогу у ваговій категорії до 48 кілограмів. Дівчина зізнається, 9 місяців тому стала мамою, тому ця перемога для неї подвійна радість. В фіналі я виграла, спочатку бросила на вазарі і після цього зробила болевой. Тобто чиста перемога. До цього я виграла чемпіонати України до 17, до 18, до 21 і до 23. А чемпіонат України серед дорослих виграла перший раз, тому це дуже важливо для мене. А ось для досвідченого Геворга Хачатряна це вже п'ята золота медаль з чемпіонату України. Цього разу 29-річний спортсмен у фіналі нової для себе вагової категорії до 73 кілограмів у важкій боротьбі переміг свого одноклубника Олександра Кошляка. Самі соревнования в цілому добре пішли. Є чуть, звісно, недоработки, тому вже будемо просматривать, работать над ними, а так в целом результатом доволен. В фіналі боролся з Олександром Кошляком. Ну, не знаю, такого нічого не було, просто поймав один раз на його движення за счет його ошибки. Ну і один раз сам провів атаку. Загалом на змаганнях у Запоріжжі дзюдоїсти Дніпропетровщини завоювали 13 нагород – 4 золоті, 4 срібні і 5 бронзових. А в загальнокомандному заліку наші спортсмени випередили команди Києва та Запоріжжя і посіли перше місце. Тренери кажуть, це успіх, розділений на всіх. Командна робота. У нас як єдиноборство, але без командної роботи не було б такого результату. У нас були, скажу так, процентні соотношення 50 на 50. Або ми станемо першими, або стали вторими за счет на команді. Ну, нам повезло, ми стали першими. Вже вдома героїв національної першості особисто привітав новоспечений президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він подякував спортсменам за перемогу і вручив грошові премії. Ми дуже довольні і горди за своїх спортсменів. Ребята молодці, виложились на все 100. Це дуже класний результат. Ребята потрудились на славу. І сьогодні ми їх наградили. Область, федерація обласна, в моєму лице вручила спортсмена преміальну. Дзюдоїсти зізнаються, таке визнання – гарний стимул до нових перемог. Це дополнительна мотивація. Завжди приємно, коли твій тяжкий труд бачать, оцінюють. Це завжди дає стимул двигатися далі, показувати ще більше результатів. Наразі дніпровські дзюдоїсти перебувають у гарній спортивній формі і готуються до наступних стартів. Вже на початку листопада 8 з них поїдуть до Хорватії на чемпіонат Європи серед юніорів та молоді. А дорослі спортсмени з 19 по 21 листопада захищатимуть честь країни на Європейському форумі в Чехії. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».